Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливо з цікавими. І сьогодні на мільярд, ні, не знаю, там який там на трильйон точно так буде, тому що у нас сьогодні гість, якого я, чесно кажучи, вже дуже давно хотів запросити до нас до ефіру. Ну, все ніяк не складалося. Ну і логічно чому, тому що насправді він якраз один з тих людей, які причетний до дуже цікавої події, яка сталася в військово-медійній, так би мовити, сфері. Я думаю, ви чули, що нещодавно було перезапущено військове телебачення в Україні. Тепер воно називається «Армія ТБ». І, власне, та людина, яка сьогодні буде у нас в ефірі, є одним з головних, так би мовити, облич цього перезапуску. Тому що він майже щоденно веде дуже цікаві стріми військові, дуже прикольні, які раджу всім подивитися, якщо ви хочете знати, що відбувається, тим більше, вибачте, ця людина військовий, професійний, яка все своє життя віддала службі в війську. Тому, відповідно, коли такі люди говорять про армію і війну, їх варто послухати. Коротше, якщо ви раптом не зрозуміли, про кого йде мова, то це пан Сергій Місюра, якого колись був нік капітан Прайс, колишній командир 72-ї нашої знаменитої бригади мені чорних запорожців, а нині, ну, не знаю, раніше він посадив себе військовий блогер, я не знаю, представляти. Як вас зараз, пане Сергію, представляти, скажіть, будь ласка? Офіцер Збройних сил України, блогер, ну, по-перше, нік в мене нікуди не відпав, по-друге, черговий раз нагадую, що я був не командиром 72-ї бригади, а командиром роти. Вибачте, будь ласка, 72-ї бригади. Сорі, це я туплю. Командиром роти 72-ї бригади, тупорилю. Ну, це може я просто вам, так би мовити, побажання в плані кар'єри висловлю. Камбрігом станете нарешті, а? Що скажете, пане Сергію? З цієї студії на камбріга ніхто ще не йшов і, я думаю, не піде. Ну, а може ви спеціальну таку у вас буде спеціальна бригада армія ТБ, наприклад, і ви її очолите. Да я жартую, не звертайте увагу. Добре, якщо можна, давайте пару слів про армію ТБ. Що нового, як це все називається, де вас дивитися, які цікаві продукти, а потім уже перейдемо до ваших оцінок і все решта вашої думки. Прошу. Армія ТБ – це військове телебачення. Ми транслюємось на всі, ну, як, не знаю, чи на всіх, прямо всіх. Але на платформах типу Мігого, Світ ТВ, ми транслюємось на Супутнику. Також нас постійно дивляться і наші стріми – це на Ютубі. Можна в нас дивитися на всіх соціальних мережах. До речі, недавно нас запустили в Дії, тобто з додатку Дії можна також дивитися армію ТБ. І там наші сюжети, наші стріми також в Дії можна подивитися. Це проект військових для військових. Тут всі військові. А після перезавантаження відбулось те, що коли в 22-му році багато медійників з різних телеканалів, радіо, взагалі з медіасфери мобілізувалися, перейшли в військо, вони воювали на гарячих точках, вони були в різних підрозділах. У нас, я знаю, від артилерії до десантників взагалі є весь спектр військовослужбовців, де ці були медійні люди, які колись були на телеканалах чи на радіо, а зараз працюють на військовому телебаченні, перейшли своїх підрозділів саме в медійний підрозділ армія ТБ. І зараз ви можете наблюдати, спостерігати ефіри, стріми щодня ми з Сергієм Ліпком. І я скажу, я не одне лице, а я без нього взагалі не лице. Тільки я і Сергій Ліпко. То ніде не позиціоную себе як сам, тільки з ним, тому що ми не можемо по одному. Ми двоє ведучих, і ми постійно в парі. Це, тобто, не моя робота. І тут для стріма також багато людей задіяні. Вони також, і зараз я в прифронтовій студії, також задіяно багато людей, які також військові медійники, які були колись на різних підрозділах, різних напрямках. А зараз знаходяться тут. Плюс ми постійно робимо, виїжджаємо по різним підрозділам, робимо сюжети з цими, з героями, про техніку, включення з різних напрямків фронту. Наші кореспонденти також їздять, висвітлюють і показують, що відбувається на фронті. І це все зроблено. От для мене це дуже, дуже потужно, тому що раніше це все було як... От це ресурси Міністерства оборони, от згідно, відповідно, офіційно, ми трошечки знизили цю планку. І ми показуємо, тобто, звичайною українською мовою. Ми з Сергієм Ліпко на стрімах це просто говоримо, без вивченого тексту, без суфлерів. Це просто в прямому ефірі ми говоримо, це людям подобається. Плюс, коли виїжджають наші кореспонденти також у війська, немає якихось стандартних позицій, немає запису там десь біля стіни,
просто життя військовослужбовців, як вони стріляють, як вони їздять, як вони воюють, хто після штурмів де знаходиться, як відбували штурми. Тобто військові про військових з військовим досвідом, це все висвітлюється. І от такий вийшов маленький анонс «Армія ТБ» для ваших глядачів чи слухачів, які вперше почули про нас. Ну, власне, от тому вже хотілося вас давно запросити, пане Сергію, щоб ви розказали. Ну, я дійсно ще раз можу всім порекомендувати подивитись, тому що я от підкреслю дуже важливий момент, коли військові розказують про війну. Це, на жаль, не так часто буває в Україні. І це дічка, звісно, коли про війну говорять всі, хто завгодно, окрім, власне, самих військових. Тому от я, правда, дуже рекомендую цей продукт, друзі. Там є на що подивитись. І те, що дійсно люди виходять з прифронтової студії, по-моєму, це прямо от на... як це мало би бути? Такий «Good Morning Vietnam». Нема у вас такого бажання починати студії саме таким чином, пане Сергію, як оцей знаменитий радіоведучий з В'єтнаму. Good morning, Vietnam! Я знаю цю пісню, цей кліп і це, але у нас доброго вечора, ми з України. Та я жартую. У нас свій продукт, і ми будемо показувати. І, до речі, ми постійно включаємо різних, тобто не всі кореспонденти встигають десь попасти, а ми постійно включаємо з різних бригад. І це можуть бути не тільки пресофіцери. Ми от недавно у нас був на включенні командир мінометного розрахунку, у нас постійно дронщики, тобто не якісь посадові особи десь, які вони там відповідаючи знають, а саме конкретні виконавці, які запускають ці снаряди, вводять ці БМП чи танки, конкретні от військові у нас на включенні, вони розповідають, що відбувається, що вони бачать, що вони відчувають. І все це ми постійно кожного дня показуємо. Ну, я не можу не спитати, якщо ми вже говоримо про всю цю історію, то просто цікаво, ну, скажімо, очевидно ж, да, що ви військові, це люди, яких в хорошому смислі в крові закладено не потякати зайвого. Особливо, коли ти говориш про війну, і ти розумієш, що кожне твоє слово ворог буде слухати дуже-дуже уважно, це очевидно. Які у вас є певні, ну, я не знаю, з того, що можна говорити, правила, чи якісь, не знаю, там, ну, може, певні червоні лінії? Тобто, як ви вибудовуєте розмову? Чи ви так просто вже, тому що ви самі військовослужбовці, ви розумієте, про що не треба трендіти, про що не треба питати? От просто цікаво, як це у вас працює. Найбільше, ну, це якось, я ніколи над цим не задумувався, в мене воно в голові якось алгоритмічно це все вибудовано, ну, і, в принципі, всі, хто ми тут працюємо. Головне – це не говорити про конкретне переміщення, чи десь там змінилася лінія фронту, от right now в онлайні, взагалі про це табу, тому що скільки я не говорю, скільки ми не включаємось, лінія фронту зараз це вже давним-давно не АТО, це з 22-го року все забуваємо, що таке АТО, воно може змінюватися, от, наприклад, ми показували відео недавно, де 63-та чи 64-та, 65-та бригада, вони втратили свої позиції, але потім показали, як вони дронами розвалили русаків на цих позиціях і повернули собі позиції. Тобто за півдня може все змінюватись. Тобто не можна, от перша головна червона лінія, це не можна говорити, просунулись ми в Авдіївці, чи відійшли з Авдіївки, чи збільшилась кількість росіян в Авдіївці, чи зменшилась. Це діло військових, і про це не треба говорити до того, поки не буде хоча б якийсь період часу, там, відповідно, в Генеральному штабі, це все також розуміють, тому що це в 90% випадків більше нашкодить, чим допоможе. Тому що якщо десь почати говорити, що от ми десь там відійшли, чи навпаки, ми десь там пройшли, а це відбулося декілька годин тому, це про це просто в самих росіян їх дуже довга вертикаль доповіді. Тобто вони можуть, деякі їхні, хто займається моніторингом, вони можуть раніше дізнатися через моніторинг наших, хто там що сказав, чим ця доповідь по команді піде там від роти і батальйону, підніметься до якогось командувача. Тобто це взагалі, оце головне, про що я всім говорю, і ми це розуміємо, що про це не треба говорити. А другий момент, це, звісно, ми не говоримо, ну, не те, що практично не говоримо, ми розуміємо, що у нас є втрати, ми розуміємо, ну, кількість ніхто не буде говорити, ми можемо кількість ворога показувати. І оцих два елементи, я думаю, найважливіші
які ми використовуємо, і треба цього дотримуватися. До речі, пане Сергію, от тоді задам не те, що провокативне питання, ну, але знову ж таки, ви як військовослужбовець з гігантським досвідом, от саме кадровий такий, така біла косточка армійська, прямо можна сказати. Ну, так ви дійсно такі, ви же і військову освіту мали, і служили ще за царя Гороха, в хорошому смислі слова. Тому, відповідно, от нещодавно пан Давид Арахамія зробив заяву, що, мовляв, ну, я думаю, ви розумієте, яку, що, мовляв, от всі кажуть, що у нас там много втрат, а у нас насправді їх набагато менше. Я взагалі буду наполягати, щоб їх навпаки розсекретити. От ваше ставлення, а чи може дійсно варто це зробити? Може, ну, для того, щоб ви ж прекрасно, як і я, бачите, скільки русня ганяє ПСО в усіх соцмережах про те, що от хахли, от там все кладбище, всі умерли. Ну, може, дійсно варто це вже коли 2 роки війні таки розсекретити цю інформацію, як Ізраїль, наприклад, робить, коли він в онлайн режимі кожен тиждень щонайменше повідомляє про кількість загиблих. Чи ні? От цікава ваша позиція як військового. Хто вам сказав, що Ізраїль прямо в онлайні показує всі правильні цифри? I don't know. Я тільки те, що бачу, можу сказати, звичайно. Ну, тобто, то, що Ізраїль говорить якісь цифри, ви не знаєте, чи вони відповідають достовірності, тому що це просто заявило офіційне лице. Якщо говорити так, як із Ізраїлі, показувати тільки те, що нам потрібно, це буде ще гірше, ніж не говорити. І особисто, моя думка, не потрібно вказувати втрати. Для цього, ну, які позитивні емоції? Хто з цього виграє? Виграє тільки ворог. Виграють тільки люди, які можуть там почати зневірятися, от там великі втрати, я не хочу піти мобілізуватися, чи ще щось. Це тільки один негатив. Ну, от, які, от скажіть, яку, на вашу думку, от ви почули, якщо в Ізраїль кожен день виказує свої втрати, які позитиви з цього бачите? Ну, я скажу тільки одне, що нас насправді, відповідаючи на ваше питання, пане Сергію, я вважаю, що в нас взагалі не можна порівнювати з Ізраїлем по одній простій причині. Масштаб бойових дій там і тут, ну, у них там навіть не АТО по великому рахунку, це як одна операція на одному район, да. Я знаю. Ну, тому, розумієте, Ізраїль, напевно, собі може це дозволити, а ми... Але тут теж, от я скажу так, я з вами абсолютно погоджуюсь, пане Сергію, з іншого боку, я ж кажу, ви ж самі бачите, наскільки ефективно русня ганяє, повторюся, і ПСО про те, що у нас там уже, скільки там вони завжди, 500 тисяч погибших. Всі умерли, одні кладбища, всі убігають через Тису, поэтому скоро парламент прийме рішення запустити крокодила в Тису. Головне там, типа, зміна в закон про мобілізацію. Ну, я жартую, звичайно, але... Тому, я не знаю, я можу тільки з цієї точки зору. От саме, щоб припинити от саме цю нагнітання істерії, що ми там уже всі умерли, і взагалі скоро у нас уже там 60-літні жінки будуть на фронт тримати. Те, що вони розганяють постійно. Два моменти. Перший. Говорю це з 2000, як почав вести свої соціальні мережі. З 2014 року, я говорю, не треба вірити москалям. От просто перший факт, от не вірити. Будь-що вони скажуть, чи збити Іл-76 з нашими полоненими, чи в нас 500 тисяч, не вірити. Не, вони, ніякий договір не вартує бумаги, на якому він підписаний. Ні одному слову їм не треба вірити, вони завжди брешуть. Перший момент. А другий момент, та хотів би сказати, ми говорили про... Ну, мається на увазі ІПСО, протидії ІПСО, наприклад, може, чи там з точки зору, от, ну, єдине, чи, заради чого варто було б, може, подумати про цю історію. От з цього першого пункту і випливає, що якщо ти починаєш вірити в це ІПСО, значить ти починаєш вірити, що вони кажуть правду. А як можна вірити тому, якщо виходити з цього, що вони завжди брешуть, ні на які ІПСО ти ніколи не поведешся? Ну, логічно. Погоджуюсь з вами. Окей. Ну, просто ви про це згадали, то я теж згадав і вирішив спитати вашу, повторюсь, думку. Добре, ще про армію АТБ. Одне питання. Мені цікаво такий момент. Ну, скажімо так, чи нема, от зараз прям провокативне питання задам, чи немає якогось такої, ну, як би сказати, в хорошому сенсі конкуренції військової? Ну, бо сили оборони, ви ж не тільки Збройних сил України складається, є ще Нацгвардія, є ще у нас СБУ, є ще прикордонна служба. Ну, і ви зрозуміли, чи нема там певного такого, що, типу, а чого ви нас не кличете? Опять тільки ваші хотите армійців, а чого ви про нас нічого не розказуєте? Нема такого? Настільки нема, тому що постійно, якщо якісь морські дрони СБУ здійснили диверсію, потопили корабель, ми це показуємо. У нас постійно включається Рубіж, Хартія, Спартан. Це от перших 3 бригади Нацгвардії, які я одразу сказав, що недавно у нас були на включеннях. Тобто ми вони включаються, і ми з ними також обговорюємо, що відбувається на фронті. Нацгвардія постійно, прикордонники.
У нас були прикордонники, у нас, ну, Збройні сили, звісно, всі. Тобто прикордонники, СБУ, ГУР, Нацгвардія, всі задіяні підрозділи, у нас всі, в нас немає виключень. Всі, якщо щось треба сказати, до речі, ми допомагаємо навіть рекрутинговим компаніям, тому що нас дивиться велика кількість глядачів, і ми постійно, от, наприклад, для дронщиків, була рота Хілезнесу 2-ї бригади, вже стала з 1 лютого батальйоном, тому що вони розширяються, і за допомогою нас також ми показуємо їхні сайти, посилання, де вони можуть залишити свою анкету, і люди, тобто бригади, рекрутуються за допомогою нашого якогось медійного ресурсу, допомагають собі знаходити також своїх рекрутів, тобто льотчиків. Наприклад, перша танкова сіверська бригада також у нас шукає рекрутів через нас. Багато ще бригад. Ми залишаємо посилання, ми показуємо ці картинки з QR-кодами, щоб можна було телефоном сканувати і залишити свою анкету. Тобто піти туди, куди ти хочеш, а не куди тебе розподілить воєнкомат. Угу. Тобто таким чином ми також працюємо. Зрозумів. Добре. Ну, окей. Просто, щоб люди розуміли, як це все працює, бо це достатньо цікава історія. До речі, от, наскільки я пам'ятаю, у американців є таке, типу, внутрішнє радіо, яке, типу, ну, от, теж армійське радіо, от як ви приблизно. Тільки воно діє тільки для військових. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тобто, доступ до нього мають тільки військовослужбовці. От я хотів спитати, може, час і для української армії щось подібне? Ви, понятно, ви, скоріше, на загальну велику аудиторію. Військові теж, понятно, хочуть, дивляться там і так далі. Може, таке теж варто запустити? Я чому питаю? Тому що, ну, я не про, там, не про якість МПЗ і так далі, але з точки зору того, що, ну, щоб у військових було щось прям своє-своє. Вони знали, що це, от, типу, свій до свого по своє. Як така ідея, пане Сергію? Два моменти. По-перше, в нас є військове радіо «Армія ФМ». Ну, воно ж відкрите. Працює. Відкрити по всій Україні, звісно, перший момент. Другий момент, я знаю, є навіть цивільний варіант, колись його зробили волонтери разом з військовими, він працював, здається, офіс був біля Авдіївки, було радіо «Тризуб», і це було сугубо радіо для, але також воно було відкритим. Закрите радіо, ну, я думаю, витрачати ресурси, щоб створити якесь закрите радіо, відповідні треба приймачі, відповідні частоти, дозволи. Ну, це дуже багато буде ресурсів покладено. Ну, ми не настільки ще великі, як американська армія, і якщо б ми от розвивалися, як американська армія, 62-го, здається, року в них пішов там максимальний ріст, це розростання і... А це, здається, почалося в них з авіаційних груп. Тоді в них почалося це радіо. Ну, у нас поки флот невеличкий, москітний, зате топить величезну Чорноморську флотилію. І я думаю, на даний момент вистачає, от багато де приїжджають на позиціях, де, ну, на відтяжці люди відпочивають. Тут часто от біля Покровська, біля Слов'янська, от де я був, і в машинах, до речі, також слухають «Армію ФМ», тому що тут нормальні стоять ці ретранслятори. І нормально достає на нормальній території, і слухають саме військове радіо, так. Зрозумів. Добре, ну тоді потихеньку будемо від армії. Ну, по-перше, ще раз дякую за те, що ви робите. Це цікаво і дуже важливо, особливо ці ваші військові стріми. Це прямо взагалі, на мій погляд, це ганьок. Я чесно вам дуже щільно бажаю успіху, тому що це дуже добре, що нарешті в Україні про війну почали говорити військові. А не дякую. Чорт зна хто, які себе роблять військових експертів, коли вони сидять вдома тепла на дивані. Я не дозволяю, наприклад, собі ніяких військових оцінок давати, бо я сижу вдома на дивані на даний момент, відповідно, я не маю права про це говорити. Це так просто. А тепер давайте до конкретики, до того, що зараз відбувається. Там про війну і конкретні речі давайте в другій половині поговоримо. Зараз хотів спитати пана Сергію на теж дуже важливе питання. От буквально перед ефіром прочитав новину. Верховна Рада каже, що вже на цьому тижні мають проголосувати в першому читанні новий закон про мобілізацію. Не можу не спитати вашу точку зору з точки зору того, що я не знаю, чи ви там повністю цей документ вивчали, прям з от і я так думаю, що не вивчали. Але в цілому, ваше ставлення, що треба, як треба, наскільки швидко, просто ваше міркування як військового, який зараз прямо там, про мобілізацію. Я думаю, що цей законопроект треба. Ну, я ж кажу, я його повністю не читав. Якщо там просто є які деякі пункти, про які я не знаю, і вони якісь негативні, тому одразу вибачайте. Я в загальному говорю,
що закон про мобілізацію, що треба змінювати в чинному законодавстві, що відбувається з мобілізацією, звісно, його треба змінювати. Про 36 місяців справедливо. Тобто люди зможуть, зрозуміють хоча б термін, наскільки вони, хто зараз сидить, зрозуміє, скільки йому ще залишилось відсидіти в окопі. І зрозуміє, що його прийдуть, замінять. Решта, хто прийде, буде знати термін, хоч на який він приходить. В основній масі це стосовно ротації. Я, до речі, не читав, і мені дуже цікавий момент, що, так як я і ви анонсували, я кадровий військовий офіцер, я знаю, в мене багато контрактників, які служили зі мною з 15-го, зараз залишилось, з 15-16-го року, до сих пір контрактники, вони до сих пір в 72-й бригаді. І якщо мобілізованих є конкретний термін 36 місяців, ну, буде згідно цього закону, я в цьому законі нічого не побачив стосовно цих контрактників. Тобто контракти в них давним-давно позакінчувались, вони зараз під час військового стану, вони просто продовжені до кінця воєнного стану. Ну так. Що з ними, що буде з контрактниками? Тобто вони, в них немає права на демобілізацію, в них немає права закінчитись контракт, але вони не мобілізовані. Але основна маса нових норм, які там все, що міняється законом про мобілізацію, саме про мобілізованих, про контрактників, офіцерів, сержантів, які давно в Збройних силах України, в яких закінчився контракт, і вони також їх якось треба поміняти, але про них нічого не прописано. Оце мене дуже цікавий цей момент. Я не знаю, чи там щось, може, в якихось останніх модифікаціях цього закону вже щось прописали. Я можу вам, знаєте, що, пане Сергію, сказати? Там, наскільки я пам'ятаю, є от момент, який мене трошки здивував. Там, значить, нарешті передбачено короткострокові контракти, але тільки для, знову ж таки, мобілізованих. Тобто там якась дуже дивна. А, і ті, хто з 18-25. Ну, типу віком. Тобто, грубо кажучи, ті, хто не підлягають прямої мобілізації. Тобто, для стандартних, ви зрозуміли, да? Ні. От я не можу зрозуміти, чому. Бояться, що контрактники побіжать, як тільки їм дать можливість, чи що? Я просто не можу зрозуміти. Ні, я знаю, що контрактники не побіжать. Вони готові воювати, але коли все робиться для мобілізованих, ну, контрактників зараз, звісно, вже менше. Раніше, ну, тобто, нам факт 22-го року контрактників було більше, ніж мобілізованих. Зараз це вже, звісно, змінилася ситуація. Мобілізованих вже більше і трошки нормально більше, ніж кадрових. Але про кадрових якось уступають. Хоча, може це просто, я не спілкувався взагалі стосовно цього закону з якимись військовими юристами, тому що тут роботи вистачає і без цього закону. Тим паче я розумію, що його приймає Верховна Рада, подає Міністерство оборони, свої правки вносить і комітет, і Генеральний штаб. Що мені ще туди лізти? Я просто для себе от бачив, що не було цього моменту. Можливо, цей момент і не має бути прописаний в законі про мобілізацію, тому що кадрова військова служба прописана іншими законами, і треба там робити якусь зміну. Хоча під час воєнного стану також треба було змінити це законодавство. Стосовно решти пунктів, які там, ну, я розумію, що людей в окопі треба змінювати. Треба нам мобілізувати більше людей, і це має робити саме держава. Не Генеральний штаб, не командування сухопутних військ, на яке замикається ТЦК, колишні воєнкомати. Не, це має бути державний рівень. Наприклад, коли от на тому тижні, здається, ну, свіже відео, воно завірусилось, де ведучий чи новин, чи якоїсь програми. Так, ICTV. ICTV, так. Да, він сказав, що це мій останній ефір. Угу, угу. Я думаю, це от такі моменти, оце дуже круто навпаки для мобілізації. Тобто, навіть як звичайні люди думають, навіть говоряща голова з телевізора, і той сам пішов і мобілізувався. Тобто, ну, якщо вже йдуть, вони треба і мені. І треба розуміти і показувати, що якщо ми не мобілізуємо більше людей, ми не мобілізуємо Україну, ми не переставимо на військові рейки все наш, не тільки ВПК, а взагалі економіку все не перебудуємо,
то ми ж будемо мобілізуватися не в українську армію, а в російську. Да. Це факт. І от тепер цікаво просто перейти до ваших оцінок і бойової ситуації, і всього, що відбувається зараз на фронті, тому що, знову ж таки, повторюся, пан Сергій, окрім того, що він ведучий, він взагалі, повторюся, кадровий військовий, тому він, як ніхто, може розказати про деякі речі. Добре, власне, що хотів вас спитати. Ну, напевно, як людина, яка перебуває зараз ближче до фронту, ваші оцінки, скажімо так, російського наступу, тобто він явно розпочався, по суті, десь середини жовтня, коли вони почали операцію під Авдіївкою, і ну, з усіх боків від Авдіївки. Відповідно, це вже у нас який? Уже четвертий місяць вона триває. Наскільки їх ще вистачить в такому варіанті? Наскільки, я би так сказав, все йде за тим планом, який у них був? Тобто, от ваші оцінки дій ворога за останні десь 3-4 місяці? Ну, щоб прям зробити оцінку по всьому фронту і от така мега-стратегічна доповідь, нею може володіти тільки Генеральний штаб. Ну, безумовно. Ваші оцінки просто як... Декілька командувачів. Так. Стосовно моєї оцінки з того, що ми кожного дня отримуємо інформацію, я від сам коли дзвоню до своїх побратимів, що ми на стрімах отримуємо, у них це все хвилями. Тобто вони до Нового року йшли, і вони не те, що наступають, от як відбувалось у нас. Ми зробили, була Харківська операція, була Херсонська операція, була потім Запорізька операція. Ми вибирали якийсь напрямок, акумулювали сили і туди давили, продавлювали, і так відбувалося звільнення наших територій. У них вони беруть не один, не чотири, а більше п'яти отак одразу великих напрямків. І там, не акумулюючи велику силу, а отак потрошечки її прокапують, тобто ротами наступають. Там, ну, ніде не було наступ шириною там десь в 15 кілометрів, щоб це якась бригада, їхня піхота наступала. Такого не було, тому вони точечно, постійно підтримують. В деяких напрямках вони часто використовують авіацію, в деяких не часто. Буквально в суботу в двох бригадах, що ми зізвонювалися, у них взагалі авіації вже декілька днів не було. Деякі ходять на штурми, перед цим роблять артпідготовку, деяких артилерії може бути нема або не вистачає снарядів. Вони просто йдуть м'ясними штурмами, так називаємо, ми вже, до речі, ненавиджу це слово. Просто ходять в піхотний наступ без техніки, їх підвозять десь за кілометр на якихось металигах чи на якихось подібних бардаках, там легкоброньованих якихось машинах, і вони вже пішком починають в понірках там між деревами десь ховатися, акумулюватися все ближче, а потім знову якось наступати. На двох напрямках буквально на днях це було збільшення. Дві бригади нам сказали, що таке відчуття, що в росіян з'явилися снаряди, їм десь підвезли снаряди, і вони почали активніше використовувати артилерію. Тобто до цього, на тому тижні і декілька тижнів у них не було артилерії. Тут з'явилася артилерія починає насипати, з'явилось більше снарядів, відповідно вони починають просто кошмарити і знищувати, що вони бачать, куди стріляють. На лівому березі це стабільно жовтня, взагалі стабільно кожен день, де наступ на наш плацдарм, стабільно використовується все. І стабільно в нас дуже велика кількість знищеної саме техніки і особового складу, це дуже велика частина саме з лівого берега, тому що з морпіхами постійно спілкуюсь, там знищується все, і, до речі, дуже багато, на порядок більше FPV-дронами знищується техніки, ніж артилерії. Гради і артилерія в основному використовуються для контрбатарейної боротьби, це коли відбувається стрільба на заборону. І тільки тоді, а що на знищення вже використовуються саме дрони. На Куп'янському напрямку, на там, де Креміна, в цьому районі Степове, Сінківку, там постійно відбуваються штурми. І з технікою, і без техніки, вони, дивлячись, яка рота чи який батальйон сьогодні, от я так думаю, що вони просто виділяють. Сьогодні 715-й полк виділяє один батальйон, він йде на Степове. Командир полка махнув копитом черепу, все, батальйон отправив, батальйон здох по дорозі. Хороша фраза, копитом черепу – це огонь, пане Сергію, дякую. Хороша приказка. Вони, це їхня любима російська фраза, тому я її повторюю. Дякую. І на стрімах також. Потім ще відбувається якийсь наступ. Вони йдуть, ну, немає масованих наступів, навіть на Авдіївку, де вони
повністю вже мішок охопили. У нас там сидить багато, не менше 5 бригад. Ми сидимо на своїх же ж позиціях, ми постійно в обороні, ми там відбуваємось, але з тими, що з 47-ї, що з 110-ї бригадою ми постійно говоримо. І вони також, тактика змінюється, то вони підкопи роблять, то вони спочатку FPV закидуть, а потім уже 10 чоловік пішло на штурм. То в них просто 5 чоловік прилізе на штурм, то в них підповзають під фольгою, взагалі по троє вони підповзують. Ну, взагалі тактика змінюється просто всюди. Де в кого якийсь полк чи батальйон має трохи більше техніки, от, наприклад, на Вугледарському напрямку от 1 і 3 числа, це було на 72-му, мою рідненьку чорних запорожців бригаду, був штурм саме з технікою. І в обох випадках було по 11 одиниць техніки. 3 танка і 8 БМП і МТЛБ вони міняють. До речі, це тенденція добра, тому що ми вже вибиваємо у них і БМП, і вони тепер на мотолихах, на МТЛБ, на тягачах їздять на наступи. При цьому ми їх розбиваємо. Рік тому 72-га бригада на Вугледарі відбивалася майже в основному, наскільки я говорив, з противотанкових засобів. Максимальний противотанковий засіб – це у нас іде Стугна і американський ТОВ, це до 4 кілометрів. Все, що ближче, десь до 2, це вже починають працювати джавеліни. Ще ближче, тобто до 700 метрів – це енлави, і до 400 – це вже РПГ. Тобто весь ешелон противотанкових засобів я пояснив. І оцими противотанковими засобами була знищена оця техніка, яка наступала на Вугледар. Це було рік тому. А от 1 і 3 лютого от обидві колони по 11 одиниць техніки, це тобто рота наступала на одне, на Солодке і на Новомихайлівку. І все було знищено за допомогою FPV-дронів, і здається тільки одна чи дві одиниці було знищено саме протитанковим. Ну, хто доїхав вже найближче, тоді вже з джавеліна на двох кілометрах добили те, що змогло доїхати. А так були ще колоною розбиті. Тобто, і це буквально, ну, давно такого не було, що прямо аж колона їхала. Це ще 63-я бригада, десь місяць тому у них був такий активний штурм, де їхала також колона, там до 15 одиниць. Все, на інших ділянках фронту вони або одна БМП, чи навіть танками підвозять. Тобто їде танк, на ньому 15 росіян. Так кажіть, як треба, пане Сергію. Це ж не грьобаний Фейсбук, йомаю. Краще буду звикати нормально говорити, щоб ще потім у нас десь в ефірах не проговориться. І, тобто вони обліплюють танк, тобто 10-15 чоловік роблять. Ну, ми тут з Сергієм Ліпко постійно думаємо, що це їхній якийсь новітній активний захист, тобто що вони своїми тільцями прикривають танк, щоб якщо прилетить FPV-дрон, то здохне один русак, а не просто знищиться один танк. Ну, да. І вони так обліплюють оці танки своїми тільцями, танк під'їжджає, вони десантуються, по дорозі половина їх падає, вони як так сипляться, як груші з дерева. Також ми ці відео показували, де саме на поворотах завжди вчив, що на танку не можна їздити піхоті, тому що башта танка розриває людину на двоє, просто що він буде сидіти не в тому місці, де можливо, а там їх дуже мало, цих місць, де можна сидіти. Ну, от на повороті башня стабілізатора спрацювала, половину кацапів злетіло з дороги і доїхало до штурму їх там четверо чи п'ятеро, при цьому ми їх швидко розстріляли і танка також знищив FPV. Всюди все по-різному, всюди йдуть, ну, ці штурми, люди постійно відбуваються. І я вам кажу, що великих, організованих, масованих кулаків, якихось з'єднань, вони не використовують. А як же Куп'янський напрямок, останній день, він там несеться по ЗМІ, я думаю, ви теж бачили, 500 танків сконцентровано на Куп'янському напрямку, всім срака, завтра на оперативний простор, Харків візьмуть уже, прорив, бік, там не знаю чого, наприклад, Гадяча. Ну, я жартую, звісно, але якщо серйозно, то що з приводу цього? Бо там дійсно достатньо серйозні сили сконцентровані, і це ж найбільш зручне для них місце в плані навіть плеча підвоза. Звідки ви взяли цю інформацію? Forbes писало, от, якщо що, от про 500 танків, 600 бронемашин. От, це ж не мої слова, я просто задаю питання. Добре, що я не читав цю інформацію, тому що звідки Forbes це може знати? Ну, дивіться, 500 танків, щоб сконцентрувати, ну, щоб ви розуміли,
500 танків, Боже, скільки це полків танкових, це дивізій Ну це 2-3 дивізії десь виходить, да? На Прохоровці в 43-му році було менше танків використано німцями, ніж зараз 500 танків. Ну, танковий кулак це не може, дивіться, щоб зробити якийсь прорив, не можна просто зібрати 500 танків і ними поїхати зробити прорив. За ними потрібно, за 500 танками, за ними потрібно ще 600 паливозаправників. Тому що танк витрачає 4 щемось, ну, дивлячись, який танк, 4 щемось до 6 літрів на 1 кілометр. Угу. Тобто у вас в автомобілі розхід палива 6 літрів на 100 кілометрів, а в танка це на 1 кілометр. Щоб зробити прорив на 500 танків потрібно 600 паливозаправників, щоб через 30 кілометрів їх знову заправити, щоб поповнити БК. Це така віреніця, позаду має бути логістична колона, яка має це все забезпечувати, що 500 танків і в два рази більше по кількості ще машин, одиниць і людей, які мають це все бути забезпечені, плюс має бути ще якась піхота на БМП, то танки самі по собі нічого не зроблять. Ще потрібна піхота, навіть посадити, БМП вже нема, ми перебили, посадіть на КАМАЗи. Блін, КАМАЗів теж нема. Я 3 місяці тут на стрімах, я всіх розпитую, КАМАЗи закінчились в Російській Федерації. Знайшов 2 КАМАЗа, 21-ша бригада показала, в грудні місяці знищений. І от під Горлівкою був один, попав в нього FPV-дрон, ну FPV-дрон не взірвався, і я побачив це. Тобто 2 КАМАЗи за майже скоро 3 місяці, які я шукаю ці КАМАЗи, ми їх також поперебивали. Тобто подумайте, за 500 КАМАЗами ще має бути 700-800 одиниць різної техніки, які мають за ними їхати. Та таку кількість техніки з космосу видно. Не те, щоб Форбс, тут би всі знали і вже, ну, блін, не вірте цій інформації. Окей, просто. Ну, я не міг не спитати. Добре, тоді про менш приємні речі спитаю, ну, тобто про те, що у нас дійсно, знову, тим більше, знову ж таки, у нас вже скільки, 1.5 місяці не виділяється допомога від Сполучених Штатів Америки військова, яка насправді була, напевно, найвизначнішою, особливо в плані артилерійського озброєння. Тобто про це вже, ну, не тільки західна преса пише, в принципі, це вже ні для кого не секрет, що зараз у росіян знову величезна перевага в артилерійських пострілах, плюс їм такі приїхали ці північно-корейські снаряди. Наскільки вони якісні? Коротше, що у нас історія з артилерією? Наскільки наші FPV-шки, скажімо так, можуть компенсувати ці недостачі? Чи може нема недостачі? Прошу, вам слово. Дивіться, стосовно північно-корейських снарядів. Бачив відео, до речі, від самих русаків, що у них розриваються стволи від цих снарядів, тому що це снаряди, вони інший порох, інша там спеціальна якась, я не пам'ятаю, таке хімічне якесь слово. Абразивність ствола зменшується, коротше, да, розриваються стволи. То, що в них їх нема так само, як в нас, снарядний голод є і там, і там. Що не приходить допомога від США, це зрозуміло, але що в них є резерви, що в нас є резерви. В любої армії, в любого командувача є якийсь резерв. В нього є завжди свій сильний кулак, в кожного командувача в різних ОТУ, в ОСУВі є свій резервний танковий батальйон, резервний піхотний батальйон, резервні снаряди. У нас на випадок якогось прориву, на випадок якогось шухера, у нас є резерви, чим закривати, що йде. Стосовно російських, що в них збільшується? Збільшилось буквально по артилерії тільки на двох напрямках, не те, що на двох напрямках, на напрямках двох бригад. На лівому березі там артилерія стабільно їм погано, тому що ми її винищуємо FPV-дронами. Це, тобто, ну, в нас зараз паритет і снарядний голод, що там, що в нас, що в них. Стосовно заміни FPV-дронів артилерії, я вже тут з Сергієм Ліпко в цій же студії багато разів пояснював, FPV-дрони ніколи не замінять артилерію. Тому що таке слово, як вогневе враження, вогневе придушення, вогневий вал може зробити лише артилерія. Я на своєму хребті відчував всю артилерію, всі РСЗВ, і я колись говорив, що тільки ще каба я не відчував. Але коли прилітає оця Формула-1 з цим звуком, і десь вона падає навіть в 200 метрів від тебе, тобі здається, що в сусідньому окопчику вона прилетіла.
Ні один FPV-дрон не зможе нагнати стільки страху, не 10 FPV-дронів не нажне стільки страху, як прильот одного снаряду десь неподалік якогось окопу, чи коли ти йдеш на штурм, їде техніка, біжить піхота, тут прилітає один снаряд, попадають всі, і половина техніки зупиниться, тому що не знають, що робити далі. Ну, це така психологія людини, що тобі стає страшно. І особливо, коли придає артилерія. Тобто FPV-дрони в цьому не замінять. Вони замінять тільки тоді, тільки в тих випадках, коли вони будуть знищувати дуже точечно, ювелірно. Треба залетіти в якесь віконце дота, знищити танк, який конкретно бачимо, що цей танк. І треба ще розуміти, що без взаємодії може бути, що три дронщика на різних напрямках побачили танк, летять на нього. Тобто це треба взаємодію враховувати. Хто, кому підпорядковуються дронщики? Чи це начар, чи це командир підрозділу, який відповідає за оборону цього сектора? Угу. І дрони дуже крута. Це наш геймченджер. Я ж казав, що 72-га бригада рік тому відбивалася ПТРК, а зараз відбилася в основному дронами і трохи артилерії. Дрони дуже міняють і дуже допомагають сидіти нам в обороні. Угу. Але русаки так само роблять це, в них також є багато дронів. І ми робимо нічні дрони, вони також роблять нічні дрони. І коли ми будемо наступати, ми будемо також потерпати від цих FPV-дронів, які в них вже закумулюються до цього періоду. Тому нам потрібно буде розвивати РЕБ, який буде якісь комплекси системи РЕБ, які будуть розташовуватись на техніці, і дозволяти, щоб в радіусі 200-300 метрів не пролітали ніякі реби, ланцети і інші якісь FPV-дрони. При цьому ці ж реби будуть глушити і наші FPV-дрони. Наші не зможуть пролетіти через ці купола. Їм треба буде набирати більшу висоту. Це втрата енергії, це зменшення відстані, це зменшення якогось снаряду, який він може на собі нести. Це все одне до чого тягне. І ця війна, технологічна війна, змінюється таким чином, що чим більше дронів, більше ребу, чим більше ребу, тим більше дронів. Дрони. І знову це все друг за друга зав'язується, тому може дійти до такого моменту, що реб буде, ну, для суцільний. Того, щоб боротися, щоб буде так, щоб не боротися конкретно на якійсь частоті, наприклад, зала літає на такій частоті, FPV прийом на такий, відповідь на такий, щоб не давити і свій чужий, не розробляти ці всі. Тупо подавити широкополосним великим, і тоді повернемося знову до арти, тому що FPV будуть неефективними, що їхні, що наші, і знову прийдеться повертатися до артилерії. То, а артилерію ти вже нічого і не зробиш. Ти не зробиш? Кабан. А ну, пане Сергію, як сказати? На превеликий жаль, от, ну, про це не, окей, не буду казати. Багато бригад артилерійських, з якими працюю, артилерійських підрозділів. Ну, на жаль, зараз у нас є певна проблема зі смарт-снарядами. Ці уроди навчилися відводити. Тобто, я знаю, ви прекрасно це знаєте. Так. Там, я знаю, що з GPS-ом є проблеми. Так. І в Хаймарса, так, і в Ескалібра є проблеми. Я вам кажу про звичайний ФЗ. А, ну то, звісно. 40 кілограм, який просто запущений, йому не треба ніякої електроніки. Mm-hmm. Він просто кабанчик летить в повітрі і розриває воронку на 2 метри в глибину і знищує всю силу в радіусі 150 метрів осколками. Йому, от через це ми можемо вернутися після того, як буде все оце поглинальна війна між FPV і РЕБом, і хто кого бістріше заглушить, чи взагалі все закриється, можемо повернутися знову до артилерії. Тому артилерію не можна прикопувати і говорити, все, ми переходимо на FPV. Зрозумів. От нещодавно вже легендарний командир Азову Денис Прокопенко дуже класний дав інтерв'ю, я думаю, ви його бачили, пане Сергію, де він, от якраз продовжуючи тему, сказав, що да, він якраз дуже правильно сказав, що все це, звісно, чудесно, FPV, там технології, але все одно на полі бою все вирішує піхота, поки піхота не зайняла умовно окоп, він не зайнятий. І от я б хотів, наскільки, ну, це, напевно, сказати, що у нас недостача людей, особливо в воюючих підрозділах, це не сказати нічого. А от я просто хочу зрозуміти один момент. А у росіян, от у них постійно є резерви, тобто у них нема проблем з комплектуванням. Ну от вони 4 місяці ломляться все одно. У них же теж постійне переформатування, вони скалачують підрозділи. Чи у них там просто постійно там баби наражають, давай, погнали вперед. Невже у них вже нема після таких великої кількості людей проблем з людьми? Дивіться, в них не те, що нема, в них і не буде ніяких проблем. Угу. В них настільки, от ми говорили, як говорили?
Ми включали тут нам фахівці, які брали полонених, передавали нам ексклюзивні відео. Я дивився, ну, ми їх трохи нарізали, звісно, щоб для ефіру було коротше. Але коли дивився повне відео, ти, там якраз один з полонених пояснював, як він попав в армію. Тобто йому взагалі мама позвонила, що синочок, прийшла повістка, дуй в воєнкомат. А він каже, що да. І він каже, що я, звісно, я пішов в воєнкомат, тому що якщо я не піду в воєнкомат в течені там якогось періоду часу, мене посадять. Якщо мене посадять, відправлять на зону. З зони всіх вигрибають в шторм Z, шторм В. І все одно попадаю на війну. І все одно буду або в полоні, або вмру, тому що шторм. То лучше, звісно, піти в воєнкомат і попасти в якесь нормальне підрозділення, а не з зони попадати в шторм Z чи в шторм В. Тобто в них настільки зроблено це все юридично, що або одразу на війну, або спочатку в тюрмі посидиш, але все одно на війну попадеш. Тобто отак в них зроблено. В них не треба ніяких законів про мобілізацію, нічого не треба. В них просто так все юридично зроблено, що йдуть всі і підуть всі. Буде треба, 3 мільйона піде, 2 мільйона піде, шапками будуть закидувати. Скільки їм треба, в них проблем нема. З мобілізаційних їх дуже багато. І те, що ми їх щоденно і побагато, і набагато більше ми їх знищуємо, чим ми втрачаємо ми, в них не буде все одно проблем. У них буде, я вже говорив це також 100 разів, єдине чого і чому нам дуже, і я підтримую те, що Залужний говорив, генерал Залужний говорив ще в економісті, писав, що нам треба було максимально довше просидіти трохи в обороні і перемолотити ще більше їхньої техніки. В мобілізаційному ресурсі них проблем немає. Вони постійно з коровників, з своїх удмурстійських, якихось там гліназйомів, вони повитягують все кого угодно. Зрозуміло. Але навіть цього кого угодно, за місяць даючи автомата, каску і броніка, вони все одно їх вчать. Вони їх вчать, вони їх тягають, куди стріляти, що бігти, в якій норі сидіти. Вони їх вчать. І навіть ці, що прийшли зараз і штурмують там по отрота, їхала, наприклад, на 72-ку, і штурмувала, вони також місяцями вчилися вже на штурми. Тобто нам це полонений розказував, що він, що вони вчилися, вони прям вчилися вже на штурми, вони більш укомплектовуються, вони більш вчаться. Тобто в них проблем з мобілізаційним ресурсом не буде, в них проблема буде з технікою. Ну, да. БМП-3 взагалі, ну, одну-два тижні можна побачити. БМП-2, БМП-1 ще так більш-менш. Дуже багато їздять на МТЛБ. Танків Т-72 мало, з'являються новіші Т-80, які вже, наприклад, з двома пупиришками антиребовськими, анти-ФПВ-шними, з якимись комплексами РЕБ, вони з'являються, але все одно їх мало. Тобто сьогодні ми, до речі, в стрімі будемо говорити, анонсую на стрім, що сьогодні ми будемо говорити про знищення Т-55-го, тобто і Т-55 вони закидають і на фронт, все. Витягується, тобто в нас буде тобто в снарядному голоді ми і там десь на середині, у нас проблеми і з артилерією, і в них. В нас, ми в обороні, в нас техніка, звісно, більше в безпеці, вони при наступі більше її втрачають. В них її також багато, але не так багато, як людей. Чим більше ми знищуємо техніку, тим легше нам буде потім. Останнє питання, шкода, що мало дуже часу, тому так дуже швидко. Багато експертів західних пишуть, що, мовляв, у росіян може бути план після виборів Путіна, скажімо так, закумулювати ще великі резерви, намобілізувати їх. І, умовно, от якраз десь вересень-жовтень, коли в Америці буде величезні вже виборчі перегони, і буде взагалі на все покласти з прибором, вони можуть попробувати вдарити десь не на сході, умовно, Харків, знову Суми, Чернігів, там Київ, ну що завгодно. Як ви ставитесь до таких прогнозів і таких перспектив? Чи це реально? Знову ж такі великі стратегічні плани. Я думаю, що в Генеральному штабі це все давно прораховано, розплановано, і в випадку якогось прорива, все це все не прорива, а тобто удару з якоїсь другої сторони. Якщо особисто про мене, з того, що я знаю, що я бачу, ну, розумієте, для них також важливо давати якусь картинку. Умовно кажучи, захоплення, і поки вони щось там закумулюють, якісь резерви і захоплять, ну, якийсь район Чернігівської області, це пиль, це любий русак подивиться в телеграмі, в Соловйова новості, що?
Чугуївський район? Це де? Це що? Що це ми там захватили? Так стоп, а Авдіївка 2 роки не падає? А Куп'янський рік, а Степове, село Степове вже рік штурмують, а в Серебрянський ліс вже більше року штурмують. То я думаю, що якщо б в них були резерви, вони б щось взяли те, що дуже давно не можуть взяти. А не десь пішли в якісь, захопили якийсь район непотрібної. При цьому там би, от там би командувач, хто там нас зверху, Наїв, просто свого резерву витягнув би, засипав, розкатав би там все артилерією. І, ну, блін, це тупо буде втрата. А захопити те, що вони довго не можуть взяти, оце більш логічніше, якщо ага. десь акумулювати резерви. Зрозумів. Ну, будемо дивитись. В будь-якому разі, дякую вам дуже за те, що ви приділили час. Величезний респект вашій армії ТБР. Завжди раді. Нагадую, це був Сергій Місюра. Капітан Прайс, один з ведучих армії АТБ, підписуйтесь на їх ютуб, ну, ввечері буде стрім, якраз подивіться, друзі. Ще раз кажу, давайте нарешті через 2 роки війни ми навчимося слухати, коли про війну говорять військові. Не повірите, наскільки це крутіше, коли ти слухаєш людей, які цим займаються кожен день. Рекомендую, спробуйте і вам сподобається. Дякую вам дуже, пане Сергію, гарного вам стріму, великої кількості підписників і переглядів, і головне перемоги. До зустрічі, побачимось, почуємось.